Олег Ляшко йде у президенти. Кандидатуру свого лідера підтримали на 5-му з'їзді радикальної партії. Подробиці дивіться далі. На 5-му з'їзді радикальної партії Ляшка щоднями відбувся у Києві на алеї біля музею Великої вітчизняної війни. Партійці визначили свого кандидата у президенти України. Кандидатуру лідера партії Олега Ляшка присутні підтримали одноголосно. Хто за? Олег Ляшко подякував партійцям за довіру і попросив українців про підтримку. При цьому він був відвертий з потенційними виборцями. Ляшко зазначив, що не обіцяє вмить змінити ситуацію в країні, однак буде чесним і стане надійним захисником свого народу. Я не буду вам казати про те, що ми радикально все за одну мить змінимо. Але я можу гарантувати, я сам не крастиму і не брехатиму, і всім іншим не дам. Лідер радикальної партії з болем говорив про нинішню ситуацію в Україні. Також Ляшко попросив делегатів з'їзду рознести по всій країні його прохання про моральну і матеріальну підтримку української армії. Депутат зазначив, що попередня влада розграбувала країну, залишивши її без правосуддя і гідних правоохоронних органів. Янукович 4 роки будував Межигір'я за наш з вами рахунок, на золоті унітази, на вертольоти, на літаки, на те, щоб син Януковича за рік став мільярдером. Делегати з'їзду також оприлюднили і підтримали передвиборчу програму кандидата в президенти Олега Ляшка. Серед ключових тез кампанії – боєздатність української армії, люстрація, ротація еліт, перевибори депутатів Верховної Ради і скорочення їх кількості, зняття депутатської недоторканності, радикальна зміна правоохоронних органів, європейські стипендії, відродження національного виробництва, зниження податків, а також заборона партії регіонів і Компартії України.